«Далий день» на радіо «ФМ Галичина» і радіо «Вітати» учасників гурту «Козак Систем» Івана Леньо і Володимира Шерстюка. Доброго дня всім! Вітаємо у Львові! Це нас вітає тут. Вітайте нас у Львові! Так. Іра знає, що у Пікассо є диванчик у вигляді червоних губ. Рекомендація. Дуже зручно. Червоних чого? Губ. А, ой, мені здосі. У нас виходить нова пісня, яку ми сьогодні запропонуємо нашим слухачам. Вона називається «Мій друг». Ми її буквально там тиждень тому назад вже випустили в професійній якості, і десь, можливо, тиждень, ну можливо, днів 10 нам потрібно для того, щоб домонтувати кліп, і ми будемо випускати її на широкі зали, ви її почуєте. Дякую. І вам дякую. Це ще фото, Олечка, попаєш. Папа.